Принизлива служба. У Дніпрі військових строковиків використовують як робочу силу. Військова частина спрядила солдатів на будівництво мосту майже задарма. Місцеві активісти обурені, мовляв, армійців тримають за рабів. Це відео на телефон відзняв активіст В'ячеслав Поєзнік. Строковики будують міст. Уперше вантажівку з військовими номерами на будівництві помітили на початку листопада. Є от ребята, які говорять, що вони срочники, строять мост. Ви в курсі цього? Звісно. Бо це нормально. В'ячеслав з'ясував, солдатів привезли з військової частини Новомосковська. Службу несуть у понтонно-мостовому полку. Нашому візиту тут не здивувалися, командир одразу показує ліцензію. І запевняє, цей документ дозволяє військовим займатися мостобудуванням. А ще показує угоду з компанією-підрядником, яка ремонтує центральне місто Дніпрі. Роботу 20 людей оцінили в 10 тисяч гривень. Це гроші, які ми повинні виробити на производство свірлення, отверстия, бетон, бетонування. Заключен договор, який личний состав виробляє, і далі ми працюємо з ними далі на наступних договорних обов'язках. У хлопців-строковиків 8-годинний робочий день. І журналістами спілкуються неохоче. Ми субпотрядчики. Сказали робити, не робимо. Тут. А що ви робите? Та все потрохи. Добровольно, працюю. За це отримую гроші. Скільки? Режисів з коментарів. Насправді, військових тут тримають як рабів, переконаний активіст. Сума договору там, ну, дуже маленька. Тобто, вона навіть не... Она даже не покрывает вот эти расходы на сам бензин. Для меня как-то видит дико вот именно солдата, который работает там на кого-то, причем бесплатно. Додзвонитися до генерального підрядника нам не вдалося, не застали його і в офісі. На офіційному сайті компанії знайшли повідомлення. Військових залучили для прискорення робіт. У мерії нічого з'ясовувати не збираються. Кажуть, хто кому і скільки платить – не їхнє діло. Я говорю, васал моєго васала, не мій васал. Це підрядчики нашого генерального підрядчика. Заплатить от їм, розрахується він з ними сахаром, соломою. Це його личне діло, це їх господарські відносини. Ми не збираємося в них вмішуватися. Реконструкція центрального мосту за попередніми підрахунками обійдеться міському бюджету у 249 мільйонів гривень. Компанія-підрядник вже отримала 35% від суми. Та оскільки терміни здавання вже минули, найімовірніше угоду з нею чиновники розірвуть. Олена Медолюк, Євген Конецов, новини телеканал Інтер, Дніпро.